7.15 на СТВ час новин. У зоні АТО загинув наш військовий. Сталося це під час мінометного обстрілу. Терористи не припиняють застосовувати там зброю. Загалом за минулу добу бойовики 6 разів накрили вогнем наші позиції. На Луганському напрямку били в районі Троїцького та Луганського. На Донецькому застосували міномети по позиціях довкола Новотроїцького. Тут же, аби звинуватити сили АТО, вони вели мінометний вогонь по непідконтрольному нам Докучаєвську. Внаслідок ворожого мінометного обстрілу, на жаль, загинув один військовослужбовець Збройних сил України. Висловлюємо співчуття рідним і близьким захисника, який віддав життя за мирне майбутнє України. На Закарпатті уже 2 тижні немає вакцини від кору. Про це повідомив очільник обладміністрації Геннадій Москаль. Ситуація в області напружена. У Тячівському районі у школах та садках оголосили карантин до 5 лютого. Станом на п'ятницю у регіоні зареєстрували майже 300 хворих і щодня їх кількість збільшується. У МОЗ вже відповіли. Кажуть, вакцини шукають, домовляються з іншими областями, аби ті поділилися. Бо наразі всі вакцини вже розподілені між регіонами. Нагадаю, загалом з початку року в Україні на кір вже захворіли майже 1300 людей. Недуга забрала життя 8 українців. Перед тим, як засуджувати наших артистів за гастролі у Москві, українські політики повинні очистити свої лави від сумнівних постатей. Про це заявив лідер гурту «Тартак» Олександр Положинський у програмі «Свобода слова» на СТВ. Він підтримує ідею про повне припинення зв'язків з країною-агресоркою. Каже, жодної співпраці, допоки вона не поверне Крим, компенсує збитки і забере своїх військових з Донбасу. Співак двома руками підтримує своїх колег, які відмовилися від гастролей у Москві, натомість засуджувати тих артистів, які нині співають на кремлівських сценах, Положинський не береться. Мовляв, мотиви кожного потрібно розглядати окремо і закликав політиків не спекулювати на цій темі. Дуже багато є діючих політиків, активних політиків, в тому числі там, депутатів Верховної Ради, які не просто так чи інакше посприяли тому, що в Україні зараз є війна. Вони значною мірою її спровокували, беручи участь в явних сепаратистських заходах. Уже вдруге за місяць туристи у Швейцарії опинилися відрізаними від світу через сніги на альпійському курорті. Термат зійшла лавина 5-го найвищого рівня небезпеки. Вона стала найпотужнішою за останні 19 років. В іншому містечку, Сан-Антоніо, люди заблоковані через сильні снігопади. Вони не припиняються вже другу добу. Окрім того, заблокованими в регіоні опинилися кілька тисяч туристів. Автомобільні шляхи та залізнична колія засипані снігом. Гелікоптери не літають через погану погоду. Тим часом синоптики не втішають. Кажуть, сніг в регіоні може йти ще кілька днів. Сам собі посипаєш слизький тротуар чи дорогу у Вінниці. Уникнути травм городянам допоможуть ящики із піском та соляною сумішю. Понад 100 таких контейнерів встановили по усьому місту поблизу зупинок громадського транспорту. Люди вже встигли охрестити їх сільничками. Результатом задоволені, кажуть, що суміш рятує їх під час ожеледі. Під час сильних морозів та снігопадів це справжня економія для комунальників, адже вони не витрачають гроші на посипання тротуарів за допомогою техніки. Дуже зручно, коли ожеледиться і посипають, дуже зручно. Не треба задіювати техніку, яка от в період снігопадів, да, вона вже працює там по місту, по тротуарам, і не потрібно підвозити цю піско-соляну суміш. Вона у нас заготовлена в цих ящичках. Камеру для запису відеовражень від першої особи створили у Сполучених Штатах. Фіт 360 градусів – особлива система, що одягається на шию. На ній одразу 3 об'єктиви, які записують все, що оточує користувача, а руки залишаються вільними. Ділитися відзнятим через смартфон можна в реальному часі. Передбачена можливість підводної зйомки. Новинка призначена передусім для шанувальників активного відпочинку на природі і, зокрема, в екзотичних місцях. Гроші на масове виробництво таких камер залучали через краудфандинг. Потрібну суму розробники зібрали за 19 годин. Тож перші поставки обіцяють у жовтні. Ціна – $700. 100 років тому Україна проголосила незалежність, але молода держава тоді проіснувала зовсім недовго. Чому так сталося, розбиралися журналісти «Ранку» у великому місті. Дочекайтеся.